Дякую кожному з вас за те, що ви залишаєтеся з нами. Триває ефір громадської приймальні. Незмінно о цій порі, о 15:15, ми розпочинаємо її у розрізі депутатської приймальні. Сьогодні до нашої студії завітав депутат Київської міської ради, представник депутатської фракції «Самопоміч» пан Вадим Васильчук. Пане Вадиме, рада вітати. Добрий день. Доброго дня. Шановні глядачі, прошу, Дніпровський район, я запрошую вже долучатися до нашої розмови. 223-0881 – це наш незмінний телефон прямого ефіру. Будь ласка, долучайтеся до наших сьогоднішніх прямоефірних розмов. І також хочу наголосити на тому, що пан Вадим, він окрім того, що опікується Дніпровським районом, звичайно, є представником профільної комісії Київської міської ради. Це постійна комісія з питань освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту. Тож, будь ласка, питання, які стосуються цієї комісії, ми також будемо раді від вас почути. Долучайтеся вже до нашого прямого ефіру. Пане Вадиме, у вас хочу запитати традиційно про адресу вашої депутатської приймання, чи незмінна вона? Незмінна, Райдужна 6, чекаємо всіх громадян, які прийдуть до нас. Там висить велика табличка, де написано, що це приймальня депутата, і ви можете прийти кожного дня, вона працює, а можна записатися на прийом і, відповідно, залишити свої звернення, питання, і тоді, коли в мене назбирається певна кількість таких охочих, ми зустрічаємось, всіх попереджаємо, приходьте і говоримо. Так, дуже дякую. Я хочу нагадати нашим глядачам, ви також впродовж всього ефіру зможете бачити адресу приймальні депутата і номер телефону депутатської приймальні, і зможете безпосередньо з вашими запитаннями одразу ж звертатися і туди. Пане Вадиме, розмову з вами хочу розпочати з такого позитивного моменту. У нас ось-ось завершився місячник благоустрою, місячник, коли проводили всі депутати толоки в своїх районах і взагалі загалом по місту. Розкажіть, ви долучалися з подібними проектами? Так, ми робили також толок на озері Радунка, який, ми сподіваємося, скоро стане парком повністю разом з плесом озера. І ми для цього подали відповідний проект рішення. Ми висаджували дерева. На жаль, нам погода завадила зробити більш повноцінну програму, яку ми збиралися робити. Тобто я хотів відзвітувати виборцям про те, що я зробив за цей рік. Хотів також, щоб ми поприбрали сам парк більш охайним зробити, тому що насправді дуже велика кількість з кількох мікрорайонів мешканців Дніпровського району та й Деснянського, я думаю, відпочивають на озері Радунка. Є можливість, є пляжі, є відповідні зелені насади, є відповідне місце, де це можна робити. Тому ми і хотіли таким чином покращити ці умови. Я дуже сподіваюся, що ті ялинки, ті кущі, які висаджені, вони також будуть радувати око не тільки наше, а й всіх мешканців. Дуже дякую. А от досить така була інформація в інтернеті, що там взагалі дуже багато різних ресурсів, засобів масової інформації, що там ви разом з активістами вирішили якимось чином долучитися до пам'ятника Олени Теліги. І там також розкажіть про цей процес. Це сталося вночі. Як я розумію, вночі був здійснений акт вандалізму. Так. І на ранок ми дізналися про це. Одразу я звернувся до правоохоронних органів міста Києва, на що отримав запевнення, що всі дії, які були потрібні правоохоронцями, вже здійснені. Тоді ми з активістами зібралися, дали повідомлення, що всі, хто охоче, мають бажання, хай приїжджають його відновити. Самі поїхали, закупили відповідні там мочалки, обладнання, так, все. Приїхали, нам пощастило, що також приєдналась клінінгова компанія, і вони є як фахівцями, вони нам пояснили, що можна, що не можна застосовувати, щоб не зіпсувати пам'ятник. І от разом спільно ми його зробили. А скільки людей долучилося? Я думаю, до 20 чоловік десь. Це всі разом, які підходили, це робили. Це насправді дуже показово, тому що це показово, що громадянське суспільство не залишилось байдужим до цього. Так. І показало, що такі акти не мають жодного сенсу, що люди готові його знівелювати своєю активністю, своєю позицією, що вони цінують пам'ятник, вони знають, хто така вона Таліга, вони розуміють, скільки вона зробила для міста, і тому вони щиро прийшли, зробили, і вже десь до обіду фактично пам'ятник набув того первинного вигляду, який він мав до того. Дуже показовий момент, я вам дуже дякую за нього. Слухаємо вас, добрий день. Доброго дня. У мене питання до пана депутата, як до члена постійної комісії з питань освіти. Скажіть, будь ласка, якщо в цьому садочку то стафілококк винайшли, то діти там травляться, то діти попадають в лікарню з ацетоном. Чому постійна комісія не розробляє ніяких профілактичних заходів, щоб в садочку цього не було? Чому комісія бездіяльна?
Ви маєте на увазі саме те, що стосується харчування, чи якісь... Так. Ну, це не тільки харчування. Стафілококк – це не харчування, це щось інше. Угу. Я вам дуже дякую за такий дзвінок. Прошу, пане Вадима, чи долучайтеся ви також до такої роботи? Ну, я думаю, шановному пану варто написати відповідне звернення на наш, і ми обов'язково розглянемо на такі речі і на комісії. Просто в першу чергу на це реагує виконавча влада, а комісія реагує виключно, якщо вона вже знає, що є таке катастрофічне питання, ну там воно набуло розголосу, тому що ми ж не отримуємо оперативну інформацію, що де відбувається по дитячим садочкам. Угу. Їх у нас фактично, якщо я не помиляюсь, близько 500. І тому, ну, ви собі уявляєте, як ми можемо відслідковувати таку інформацію. Тому нам, для нас дуже важливо, щоб ви зверталися до нас, і ми обов'язково піднімемо тепер. Або зверненням спочатку на департамент чи управління відповідного району вони мають відреагувати, або прямо на комісії ми дамо таке доручення. Я впевнений, що всі депутати підтримують це, тому що, ну, як за кого ще піклуватися, як не за наших малих дітей. Угу, так, дякую дуже, але дійсно хочу зазначити, що це має бути обов'язково фактаж конкретний з усіма необхідними документами. Де? Коли, що, як, і так, відповідно від вас підпис, що от ви звертаєте, просите з'ясувати, так, і ми обов'язково відреагуємо. Для цього ми і працюємо в цій Київраді, і для цього у нас працюють приймальні, і ми в комісії так само розглядаємо величезну кількість звернень. Так, ще раз хочу наголосити, будь ласка, Дніпровський район, 223-09-71, ми чекаємо ваших дзвінків, будь ласка, далі долучайтеся до нашої розмови. І я ще раз нагадаю, дійсно, постійна комісія з питань освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту, це профільна комісія пана Вадима, долучайтеся далі із запитаннями і на цю тему. Отже, пане Вадима, будемо починати говорити, дійсно, ви вже зазначили про виконавчу владу, ми зараз досить активно взагалі обговорюємо це питання з депутатами Київської міської ради, співпраці з органами виконавчої влади, реалізація коштів, вибір підрядників, система ProZorro і таке інше. Дніпровський район, майже всі депутати, які приходять саме представники цього району, вони досить серйозно нарікають на реалізацію коштів, говорять про те, що навіть якщо кошти були реалізовані, роботи були проведені неякісно, і навіть була створена тимчасова контрольна комісія з цього питання. Я так розумію, що ви є представником цієї комісії? Є. Так, розкажіть, яким чином взагалі відбувається цей процес? Ну, комісія створена буквально нещодавно. Сьогодні було перше установче засідання. Угу. На ньому було вирішено, як буде працювати комісія, і першочергові питання, які ми хочемо з'ясувати, документи, які нам важливі для того, щоб ми могли далі їх опрацьовувати і прийняти рішення. Тому це є певна позиція депутатів, я, ну, з різних політичних сил, чи освоєні кошти достатньо чи недостатньо, тому для цього і створена комісія. Раз вони зауважили, що є така проблема, тим паче, що, як я думаю, вони неодноразово, мабуть, зверталися з цього приводу. І тому ми хочемо розібратися в цій ситуації, тому ми увійшли від усіх політичних сил. Я думаю, отримавши певні документи, отримавши повний звіт і порівняльну характеристику, як це відбувалося по іншим районам і протягом року, ми отримуємо відповідь на це питання. Я ж правильно розумію, що ви переконано стикалися з цими проблемами і впродовж вашого депутатського року? Ви розумієте, більше з цими питаннями, швидше за все, стикаються провладна фракція, оскільки в більшості кошти виділяються під їхні округи, і тому вони настільки, ну, для себе відчувають велику небезпеку. Вибачте, за минулий рік по нашим зверненням було враховано буквально кілька питань, і ці питання були, ну, відбувалися. Да, вони відбулись, можливо, не визначений терміном час. Я відповідні звернення написав і звернув на це увагу, на що отримав одразу реакцію, що так, обов'язково буде все враховано. Тому все досить відносно. Чому я так одразу і сказав, що потрібно отримати всю інформацію. Для цього і створена комісія. Об'єктивно. Ну, можемо, я не можу сказати вам зараз відповідь, якщо її немає. Спочатку давайте ми отримаємо інформацію і вивчимо, зробимо відповідний аналіз, і тоді ми дамо вам відповідь. А то ми виходить так, наче вже агітуємо, знаєте, як наперед відповідь комісії, яка вона має бути. Я проти таких речей, я хочу все-таки, щоб ми розібралися детально, бо я ж не знаю, наскільки в 14 інших округах району були освоєні відповідні кошти. А от розкажіть, та вашу точку зору, чому такі, ну от ми дійсно бачимо, що і за рейтингами, ну більш-менш такими, можна сказати, офіційними, там Дніпровський район на останньому місці по реалізації, але на вашу точку зору... Але другий чи третій по загалом по роботі. Тому це все відносно. Я ще раз кажу, ну, кожен же звітує, чим можуть бути пов'язані ось ці такі нарікання, на вашу точку зору?
Які фактори можуть... Нова людина, вона минулого року була призначена десь посередині року, як я розумію, відповідно входила в курс справи, все-таки більшості працівники, не знаю, як хто призначався, ми теж це, до речі, хочемо з'ясувати, яким чином відбулося, чи це там... певні закупи були ще спрогнозовані попереднім головою чи нинішнім, чому так відбувається. Для цього і з'ясовували, ну, для цього комісію створили, для того і ставимо питання. Тому що людина ж не працювала цілий рік, да? Людина працювала частину року. І для цього, як я розумію, і потрібно зрозуміти, чи це справді її провина. Ну, тобто, як керівника, тому що він же ж прекрасно знав, куди він йде, на яку роботу, коли він вступить в силу, да, і чому він цього не зробив. Я думаю, ми його також будемо запрошувати на комісію, він буде пояснювати, чому це вдалося, чому не вдалося. І якщо це є об'єктивними причинами, ну, я перепрошую, це приблизно як столику, ну, якщо пішов дощ, ну, то немає сенсу, щоб люди всі промокли заради одного заходу, і тому ми робимо його, ну, наприклад, переносимо чи частково, та? Виконуємо якісь речі, які, наприклад, не можна. Ялина потребує води, тому ми її висаджували, і все, і не перенесли. Все інше ми перенесли і чекаємо. Так само і тут. Я думаю, що треба спочатку отримати всю інформацію, вивчити і розібрати. А яка у вас особиста взагалі співпраця з органами виконавчої влади в Дніпровському районі? Ви взагалі співпрацюєте, спілкуєтеся? Ми постійно подаємо пропозиції для включення в програму соціально-економічного розвитку. Район відповідно реагує або каже нам, може він це чи не може, чи є достатньо коштів, немає, коли вони готові, чергування, ну, відповідно до черги пост. Звичайно, що хотілося б кращого, тому що завжди кожен вболіває за більше врахування його позиції. Але я думаю, завжди є якісь суб'єктивні і об'єктивні чинники. Тому спочатку... Наприклад, що ви змогли зробити у співпраці? От коли до вас дійсно... Ми зверталися з приводу... до нас батьківський комітет звертався школи, і ми відповідно направили звернення. Нам вдалося зробити... Це пов'язано з таким новим словом термосанацією, відповідно у школі. Друге, з 5 пропозицій була врахована одна... Але теж, ну, вона була врахована. Правда, як виконано? От до цього в мене є повно питань. Я, звичайно, їх, ну, це знов, ну, не все ж виконує сам голова, правда, він же ж не ходить і не копає сам. Він ж тільки може викликати вже до відповіді, саме це я його і просив зробити, вже після того, як було неякісно зроблений, наприклад, дитячий майданчик, який зроблений там за адресою Пірова, 23, він саме неякісно зроблений, недостатньо обладнання зроблено. Одразу я на це відреагував, одразу зробив знову наступне звернення, що, ну, це не відповідає тому, що заявлялося, тим грошам, які на це все виділялось. І громада взагалі, ну, теж спонукає до цього, що нехай контролює виконавчу владу вам. Ну, а яка була майданчик. Відповідна реакція? Тому що також... Одразу я знаю, що було відповідне звернення до керуючої компанії, яка цим займалася. Я ну, далі ще просто не пройшов термін, і я чекаю відповіді так само. Сподіваюся, вона найближчим часом буде якраз, до речі, зможу на комісії сказати, яка була реакція відповідна. І так далі. Тобто, ну, по кожним речам можна, ну, окремо там був забудова Поляшера на ВАІ, там якась незрозуміла історія з документами і так далі. Адміністрація одразу відреагувала, були її представники. Пізніше громада просила, щоб вони дозволили їм зробити слухання. Так, я так. був безпосередньо. Ці слухання відбулись, адміністрація пішла на... Тому це має завжди, якби, я ж кажу, і такі, і такі сторони. Я вам дуже дякую за таку точку зору. Я нашим глядачам хочу ще раз нагадати, прошу, 223-0981. Ми говоримо сьогодні про проблематику Дніпровського району столиці. Будь ласка, долучайтеся до нашої розмови. Особливо я запрошую до розмови масив Райдужний. І також я хочу нагадати, що пан Вадим, він також є представником профільної комісії Київської міської ради. Це постійна комісія з питань освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту. Будь ласка, долучайтеся саме з приводу цих питань, цих тем. Ми готові сьогодні вас почути. А у вас, пане Вадиме, я хочу спитати також з приводу іншої контрольної комісії, до якої ви входите. Це також одна з актуальних тем нашого міста. Це газові автозаправки. Розкажіть про них, яким чином зараз відбувається робота, на якій стадії процес? Якраз дуже актуальне зараз питання, тому що нарешті виконавча влада
як в мене навіть я писав про це, таке враження, що прозріла від постійної півроку наших звернень і питань і почала робити свою роботу. Тобто, нарешті, виконавчі органи влади почали демонтувати самовільно встановлені АГЗП. Причому це стало видно навіть, як кажуть, неозброєним оком. Спочатку нам постійно відповідало, що це буквально потрібно, там, я не знаю, роки для того, щоб це зробити. Не вистачає обладнання, не вистачає людей, немає чіткого плану, немає прав, ну, всього немає, нічого не можемо зробити і нічого не бачимо. Незважаючи на те, ми направили близько, ну, от я можу чітко, 48 звернень, 4 запити для того, щоб з'ясувати повноту інформації. Надавали пропозиції, як це можна зробити. Зокрема, і для благоустрою, зокрема, і для такого, як Київська аварійно-рятувальна служба. Угу. Яким чином діяти, тому що ми ж прийшли не тільки для того, щоб критикувати, ми давали можливість це вирішити. Зміни до статуту запропонували, щоб були внесені. Можливо, які обон. Нам постійно розповідали, що знову, вибачте, не знаємо, розумієте. І тут така яскрава реакція. Для мене це дуже приємно, що нам вдалося нарешті спонукати до владу. Але в мене є дуже таке питання, щоб це не було, як знаєте, є такий вираз, може пам'ятаєте, в російські часи називалось «Потьомкінські деревні». Там показовий виступ такий, дуже красиво, все гарно буде пофарбовано, зроблено. Тому що я бачив багато прикладів, коли відповідний модуль, який встановлений, він береться, демонтований і поруч на на стоянці поставлений. Тобто так, його навіть не відвезли. Чого ж ці люди чекають? Якщо ось тут була самовільна стоянка, тут стоїть цей відповідний модуль. Угу. Тому побачимо, пройде Євробачення, і ми подивимося через там місяць-два, чи ця ситуація раптом дуже швидко знову не зміниться. І така сильна позиція виконавчих органів. Тому що, я нагадую, як і мешканцям міста, і владі нашій виконавці, що кожне самовільне АГЗП не платить податки до нашого бюджету. З 1 січня був змінений закон, і тепер всі податки будуть йти через центральний бюджет по звітам, які надає Державна фіскальна служба. А оскільки ці самовільно встановлені ГЗП не мають касових апаратів, ДФС їх не облікує, ми недоотримуємо 300-400 мільйонів гривень податків з цих об'єктів. І ми з вами потім нам розказують, вибачте, немає грошей на дитячий садок, вибачте, немає грошей на школу, на дорогу і на все інше. Перепрошую, 300 мільйонів – це приблизно 10 садків. Дарницький район постійно потерпає, що в нього немає дитячих садків. Ми там шукаємо приватних інвесторів, ще когось. У нас у самих є гроші, але ми не адмініструємо. Тому я би хотів, щоб виконавча влада... От, до речі, Дарницького району якраз вчора й телефонувала з приводу однієї з таких газових заправок. Ми ще повернемося до цієї теми, переконана, після запитання. Добрий день. Доброго дня. Раді чути вас, прошу. Чарівна наша ведуча. Дуже і дякую. Доброго дня, шановні депутати. Доброго дня. Звертаюсь до вас, в мене є два звернення до депутата. Дуже прошу, будь ласка, уваги. Вважаю, це дуже серйозне звернення. Ви знаєте, дуже гірко. Я так добивалася цього мера нашого. Я всі рази, скільки він балотувався, за нього голосувала. Мені зараз так соромно. Я живу в центрі міста Лук'янівка. Гірше ніколи не було. Гірше ніколи не було. Він не виходить на прямій лінії, він не звітує. Він перед Владиславом звітує, сидячи боком. У профіль перед нами, корявою мовою. Мені соромно за цього президента. Як з англійською розмовляє, якщо він її справді вивчив. То таке враження, що він жодної не вивчив нормально. Він не звітує. Прийшов опалювальний. Я вибачаю, скажіть, за скажіть, будь ласочка, яке у вас конкретне запитання? Питань про опалювальному сезоні, стільки про благоустрій, стільки питань про кіоски, які завалили в рази більше при ньому. А він, знаєте, такий лохотрон виходить і розказує, нам зменшили, прибирає. Ну, вибачте, ну це так. Це мені скажіть, наболіло. А конкретне у вас прохання до депутата яке? До депутата змусити мера, він зобов'язаний звітувати перед нами. Хай вислухає хоча б декілька в тиждень. Він повинен змусити всіх керівників районів, служб ходити до вас день у день. Вони бояться.
прокладки, в комунальній сфері довели. Так, все, почули. Я вам дякую дуже за дзвінок, я вам дуже дякую. Я розумію, що у вас дійсно, можливо, вже накипіло. Дякую, що зателефонували, але я ще раз хочу нагадати. Ми говоримо сьогодні про питання Дніпровського саме району. Ні, я перепрошую, все-таки ми депутати міста, тому я можу відповідати. Ви зараз прокоментуєте. Це просто є більша, да, увага до Дніпровського району. Ви зараз прокоментуєте, я хочу нашим глядачам ще раз нагадати. Будь ласка, Дніпровський район, ми запрошуємо вас активно долучатися. І також ми далі говоримо сьогодні, будемо обов'язково говорити про питання постійної комісії. Пана Вадима, це комісія з питань освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту. Прошу. З задоволенням про комісію освіти поговоримо. З приводу цієї теми повністю з вами згоден, а з приводу того, що заявлене не відповідає реаліям, і якщо ви готові так само долучитися до того, щоб ми разом з вами змусили мера нарешті відзвітувати і сидіти на своїх на засіданнях Київради, а не постійно втікати по особистим причинам постійно, то ми будемо тільки раді, тому що, повірте, навіть депутати дуже часто не бачать нашого мера на засіданні і на роботі. Дякую дуже. От бачите, яка у нас сьогодні розмова. У нас сьогодні про заборговані житлокомунального господарства було перед цим. А тепер ось так. От все відверто, все відкрито. Я вам дякую, що долучалися. Будь ласка, Дніпровський район. Ми чекаємо ваших дзвінків. Щодо ТКК, можна я ще там дві ремарочки? Звичайно, прошу. У нас, розумієте, от оця небезпека, чому я говорю про те, що хочеться побачити, що буде далі. Ну, дивіться, благоустрій займається зараз тим, що показує, наскільки він може нарешті працювати. Тобто виконавчий орган влади показав, що от, дивіться, демонтовані об'єкти самовільно встановлені. Начебто прекрасна історія. Але скажіть, чому ці ділянки, з яких демонтовано, досі не відновлений благоустрій, як це називають? Там досі асфальт, там досі стоїть будка, там все збережено. Тобто це, як знаєте, ну, кошки-мишки граємось. Тобто все для того, щоб проводити далі бізнес, залишилось. Угу. А яким чином? Прибраний тільки модуль, який саме розвиває. З нашою інформацією часто просто пропонується гравцям ринку, які цим займаються, наскільки там легально-нелегально, хай з'ясовує і виконавчі органи влади, і правоохоронні органи. Але пропонується, заберіть самі, через певний час ви їх поставити. І тим, що оці всі об'єкти... А куди ви стукаєтеся з цим проханням? Куди ви говорите про це? Ну, дивіться, я... У вас є офіційні? Так, да, звичайно, всі, ну, я ж вам назвав кількість цих так, звернень. Так, у вас є офіційні коли вже роби... Да, коли ми навіть в останній комісії, ми саме звернулись. Яким чином проводиться? Куди знов? Ну, дивіться, от уявіть собі, 400 об'єктів. Влада заявила, що вона приблизно демонтувала таку кількість. Покажіть. От ви, як журналіст, я з радістю, як голова комісії, разом приїжджаємо. І дивимось на цей майданчик, де 400 модулів з демонтованих об'єктів. Угу. Ви уявляєте собі поле цих демонтованих об'єктів, які ми можемо побачити? А чомусь їх нема. Скажіть, ніхто не показує. Скажіть, ви особисто звертаєтеся з цим, з цими всіма моментами? Департамент транспорту, який за це відповідає, благоустрій. Яким чином вам відповідають? Яким чином вам відповідають? Якщо спочатку ми отримуємо як право або відписки, бо взагалі не відповідають. Саме тому ми заявляв, я на одній з сесій Київради сказав, що це фактично саботаж роботи виконавчих органів влади, саботаж нашої роботи комісії, тому що вони не дають інформацію. Після цього ми зверталися з запитами і тоді отримували інформацію. Навіть ту інформацію, яку ми отримуємо, ну я вам вже розповідав, вона строката. Тобто є відповідальний у мера заступник, який відповідає, керує за цей напрямок. Він має, до нього сходиться вся інформація, ну це ж логічно, збирає. І він має дати відповідну відповідь. Замість цього ми отримуємо від всіх структур різні цифри. Я вже розповідав, від 80 до 400. Так, почули. Ми ще поговоримо про те, яким чином може громада тут діяти, яким чином її можна долучати звичайно до цього питання. Після дзвінку. Добрий день, ви в ефірі. Алло, добрий день. Добрий день. А, я хотів би знати вопрос по ЗЕП, тому що я смотрю, його дуже сильно тут розкручують. А вот есть ли закон какой-то принятый по поводу расстояния между жилыми зданиями и АЗС? Должен быть какое-то расстояние, потому что самовольно, я смотрю, ставят везде, собственно говоря. А вот, а так, вот если стоит возле меня здание, как бы если вдруг АЗС взорвется, то может быть, собственно говоря, взрыв у моего здания.
Знаєте, вопрос, собственно говоря, в этом. Почули, вдячні дуже, прошу. Це одна з найбільших питань якраз безпеки, чому саме ГЗП не можуть бути розміщені поблизу не тільки житлових будинків, а й місць масового скупчення людей. Тому вони мають мати відповідну відстань. Якщо я не помиляюсь, ближче 50 метрів не може бути розміщено ГЗП. І це якраз другий наріжний камінь, окрім податків, які для нас, це безпека. І саме ці об'єкти, чому немає такого легкого формулювання, як МАФи встановлюють у нас, да? Тобто, що просто постава саме через безпеку, що це має бути ґрунтовний об'єкт, бути убезпечений, його має мати всі відповідні дозволи від і ДСНС, і інших органів, угу. І тільки тоді встановлений. Тому це така довга процедура, тому це не так дешево, і тому його не могли би займатися так, як це зараз займається. Як конкретно от громада, яка звертає увагу на це, тому що неодноразово до нас телефонують з цими питаннями, може тут подіяти? Що їм робити? Тому що зараз це просто такі хаотичні виходи там жителів з дому і там такі хаотичні акції. Всі звернення від громади, зокрема, як я розумію, і подарниці, ми отримали звернення від ініціативної групи. Ми одразу направили на департамент благоустрою і на ті органи, які мають перевіряти, чи є відповідні документи. Тому що, ще раз кажу, ну, не можна робити роботу за когось. Ми не є виконавчим органом влади, який навіть володіє цими документами. Mm-hmm. Але ми є контролюючим органом, який може це перевірити. Тому і ми направили відповідні звернення. Особливо це стосується питання, як я знаю, з приводу будівництва АЗС, там був такий суспільний резонанс. Саме по ньому ми направили там за інформацією громади. І вони таким чином називають, що там не відповідає цільове призначення землі. Ми хочемо зараз з'ясувати, чекаємо відповіді. Як тільки ми отримуємо, там має бути зупинене будівництво, але знову ж виконавчими органами. Так. Якщо і найважливіше буде, якщо той, хто дав дозвіл будувати, повинен бути покараний. А це ми знову дивимося на наші виконавчі органи влади, які дають відповідні. Ну, каральна функція в нас трішки у інших органів влади, ми це знаємо. Ні, давайте послухаємо про вас. Відповідальність, не про каральність. Давайте послухаємо вас. Добрий день. Добрий день. Прошу, ваше запитання. Доброго дня. Доброго дня. Доброго. Я не чую. Мене чують чи ні? Так, ми вас чуємо, будь ласка, говоріть. Я мешканка Дніпровського району. Угу. Добре. Зараз за Євробачення у нас там площу реконструювали нашу. Так. Ну і зараз поприбирали ці всі кіоски. Там настроєна, у нас колись була площа, там була ялинка, дуже гарно все було. Зараз там все застроєно. Але ці кіоски, які стоять туди, зупинка 46-го автобуса, 95-го, 108-го, 42-го, 87-го, підійти неможливо. Людям похилого віку це зовсім неможливо. Маршрутки чи автобуси не під'їжджають сюди до бортика, бо тут вічна стоянка машин. Як прослідкувати за тим, щоб коли пройде Євробачення, щоб ці кіоски знов там не стояли, як було до цього. Зараз їх всі позносили там. Так, дуже дякую вам за дзвінок, за запитання. Ми повернемося до нашої розмови і обов'язково відповімо на нього після невеличкої реклами. Будь ласка, дочекайтесь. Дякую за те, що ви з нами. Триває ефір депутатської приймальні. Пан Вадим Васильчук, представник депутатської фракції «Самопоміч», є сьогодні гостем нашої студії. Ми говоримо про проблематику Дніпровського району, а також хочу нагадати, пан Вадим також є представником постійної комісії Київської міської ради з питань освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту. Ми зупинилися на питанні Дніпровського району загального, того, що проведення Євробачення у нас спонукає всіх наших комунальників, взагалі весь процес міста робити, хоча б трішечки Дніпровський район більш серйозно підходити взагалі до благоустрою. І існує дійсно питання, і ми вже його піднімали з приводу якраз пана Вадима і газових автозаправок, а того, що чи не повернеться все на свої місця після Євробачення. Прошу, як за цим взагалі можна прослідкувати? Все залежить від того, наскільки
буде знову увага до цього питання, я впевнений, тому що якщо громада активна, так як зараз от була активна громада, мешканка міста, яка каже, що от є така проблема. Угу. Далі цю проблему вона виносить на рівень депутатів, наприклад, чи на рівень виконавчої влади. Якщо рівень виконавчої влади не виконує відповідні свої зобов'язання, тому що якщо це нелегальні речі, вони повинні з цим реагувати. І не відповідати нам в черговий раз, в мене немає обладнання, я не впевнений, не знаю, ну ви розумієте, ну і тому подібне. Або просто взагалі мовчати. Якщо ні, то відповідно є звернення зразу до, я знаю, що є ж відповідно так само займаються саме і розміщенням малих архітектурних форм, що їх мають зменшувати. Я згоден повністю з мешканкою, що насправді в місті заявляється, що ми їх зменшуємо, але вони чомусь збільшуються. А це знову, бо немає відповідальності і немає обліку відповідного. Навіть от зараз ми живемо в час інтернету. Господі, де введіть карту, на якій є онлайном помічені ці точки. І це ж одразу буде видно, наскільки вони чи збільшуються, чи зменшуються реально. Ну, в реальному часі. Якби. Навіть громада, ми по ТКК газу саме таку карту створювали, почав активно наповнювати, але оскільки далі був зима, ну, канікули, угу. Фактично, люди менше зараз тим цікавилися. Далі ми отримали нарешті реакцію влади, вона почала реагувати з приводу газу. Але я так розумію, що ось саме з цим конкретним питанням, чи повернеться, чи ні, тут дійсно має контролювати громада, от конкретно по кожній. Появилось, ви зразу реагуєте. Одразу. Ну, да, ну, звичайно, ну, тому що я ж не можу знати, я все-таки не провидець, щоб дізнатися, з'явиться там, чи щось, чи не з'явиться. Так, тому тут дійсно питання до того, яким чином ми будемо ставитися до цього. Ми розуміємо, що дійсно буде досить велика робота. Та проведена у Дніпровському районі. Ми говоримо про це постійно з депутатами, саме які представляють цей район міста, і дійсно прослідкувати за тим, щоб потім все залишилося саме ось в такому форматі, в такій формі. Це і наша з вами також спільна відповідальність. 223-081. Говоримо сьогодні про Дніпровський район, а також про питання профільної комісії. Пане Вадиме, ми з вами минулого ефіру, коли зустрічалися, ми говорили про те, що у вас є дійсно великий комплекс, розроблений з приводу національно-патріотичного виховання столичних учнів. Розкажіть про нього, чи є якісь ще результати саме цього процесу? Так, є певні результати, і не тільки цього процесу. Ну, зокрема, оскільки цей рік у нас є сторіччя революції української, тобто управління молоді та спорту, департамент освіти підтримував повністю наші ініціативи і спонукання, щоб більше патріотичних заходів проводити цього року. Таких заходів, тільки я нарахував, більше 25 буде відбуватися в місті Києві, які об'єднують все місто, кожен район, які спільно будуть точно проводитися. Друге, це те, що нарешті нам вдалося створити робочу групу при департаменті освіти по розробці програми патріотичного виховання. Тобто ми надали відповідне доручення комісію. Угу. Я входжу в групу, вона буквально місяць тому чи там 2 тижні тому створена, і я сподіваюся, що нам разом з департаментом, з громадськими організаціями, з містянами вдасться створити якісну програму, яку ми презентуємо. І просто це механізм, тому що тільки департамент має право створювати програму. Угу. На жаль, депутат не ви може можете її порекомендувати. Створити. Так, та я можу тільки допомагати, консультувати, надавати відповідні пропозиції. І тому це наше друге, третє, хотілося би сказати, це те, що ми фактично спільно з департаментом закупили, департамент надав відповідні кошти по районам, а ми проконтролювали, що закуплені більше 80 тирів по школам міста, тобто вони забезпечені сучасним обладнанням. Правда, є питання, ми під час перевірок з'ясували, що деяка зброя не є настільки якісною, яка би вона мала бути, тобто, на жаль, там зроблять якісь просто іграшки, які дуже легко ламаються, тому що вони зроблені з поганих матеріалів, і ми свої пропозиції і питання з цього приводу обов'язково будемо привносити як на департамент освіти, так і на відповідні управління, які допустили такі речі, щоб на наступний рік і в цей рік, коли будуть закупівлі, такого більше вже не відбулося. Я думаю, а ми коли спілкувалися з відповідними вчителями, вони мають свої пропозиції. Я просив їх надати, щоб ми одразу, щоб це обладнання було як. Ну, воно має послужити хоча б з десяток років, а не так, як виходить, що воно от кілька місяців, декого вже навіть одламався приклад. Ну, що це за обладнання, яке закупили, нове і сучасне. Так, пане Вадиме, дуже дякую. Повернемося ще до цього питання, воно є досить серйозним зараз. Після запитання. Добрий день, слухаємо вас. Доброго дня. Шановні депутати, я хочу повернутися саме до роботи комісії по перевірці законності розташування газових заправок. Я чуть-чуть історії. Влітку 2015 року була
точно така робоча група створена, перевіряла законність розташування. Знаєте, чим закінчилося? Там був депутат від більшості Даніленко, якого СБУ саме за ці перевірки взяла з 1 мільйон гривень взятки. І ще 3 мільйони було знайдено в його кабінеті. От. Ну, в результаті, да, він більше не пішов депутатом, але до цього часу прокуратура, це СБУ взяли і всі канали показали, і виявилось, там ще 3 мільйони, розумію, общака нашої більшості, і в результаті нічого, ніхто не покараний, ніби нічого й не було, вже всі забули. Дайте відповідь. Так, дуже дякуємо, але яке ж було запитання у вас? Ви просто розказали нам про те, що дійсно була така історія. Я так не розумію, у вас така потаємна претензія була до саме нашого сьогоднішнього гостя або до когось іншого, хто також входить до цієї комісії. Але водночас я вам дуже дякую також за дзвінок. Прошу, пане Вадиме, дійсно, чи передбачено взагалі, хто ж буде нести відповідальність і хто буде за цим слідкувати? Якщо потрібно дійсно прослідкувати навіть за виконавчими органами. Якщо я правильно зрозумів те, що запитував, то шановний пан далі розбирається там, як я розумію, слідчими органами, і на цьому все для нього завершилось. В нашому випадку не було жодного такого факту. Навпаки, слідчі органи, Генеральна прокуратура вийняла всі документи з приводу договорів у богоустрою, як відбуваються демонтажі. Я знаю, що зверталися інші правоохоронні, звертаються депутати Верховної Ради, тому що не тільки депутатський корпус міста це турбує, а й виходить уже і на загальноукраїнському рівні йде звернення з приводу цієї ситуації, тому що відбувається як замкнене коло, ми вже говорили про це. Тому я сподіваюся, що ще раз цей крок, який зроблений цього от буквально нещодавно, кілька тижнів, може місяць, він не є якоюсь ширмою. Тому ми знову маємо разом з вами максимально слідкувати, щоб, по-перше, був відновлений богоустрій на тих ділянках, я вже підкреслю, чомусь він досі не відновлений, щоб там не з'явилося, як ви щойно казали, там попередній запитувач з приводу малих архітектурних форм, щоб так само назад не повернули відповідні модулі. І ми маємо знати, який план у міської влади далі врегулювати це питання, тому що департамент повинен розробити відповідну програму врегулювань. Депутати можуть йому допомогти, проконсультувати. От для цього у нього є відповідна кількість працівників, які цим профільно займаються. Угу. Так, дуже дякую, пане Вадиме. Я хочу повернутися до попередньої теми, саме національно-патріотичного виховання. Взагалі, коли ми говоримо про ось цю тематику, досить часто у нас спливає питання того, що взагалі і діти, ви пам'ятаєте, яким чином реагували наші додзвонювачі, коли ми з вами починали обговорювати цю тему, що можуть чи занадто легко взагалі почати сприймати весь цей процес, тому що дуже багато починають про нього говорити в навчальних закладах і засобах масової інформації. І чи були у вас нарікання взагалі з приводу того, що починається запровадження ось всіх цих моментів в навчальних закладах столичних? Ні, нарікань не було, бо були питання. Є питання, як завжди, і є звернення від активних громадян, які питають, чим доучитись. Ну, принаймні, я, може, так сходу не можу згадати, можливо, давно і там хтось щось, комусь щось не до кінця сподобалось. Бо якщо не помиляюсь, на самому початку, як тільки взагалі була ідея, пізніше, коли всі побачили, як я розумію, результат. Ну, я не чув жодних нарікань з цього приводу. Є питання, я просто, я ж кажу, як завжди, формату того, да, як це відбудеться. Ну, якщо взагалі про саме виховання говорити, то тут основне, щоб воно отут було, да, розумієте? Тобто, якщо ті виховники, які, от я ж кажу, якщо ті виховники, які займаються цим в школах, можуть достукатися до дитини і посіяти те зерно, духовне зерно, якщо хочете, у їхніх серцях, це от є наш результат. Тому що кожен, це має бути громадянин, це активний громадянин, який знає свої права, розуміє, куди він йде. Це теж є патріотизм. Не обов'язково, перепрошую, чуба носити, як я, чи там шашкою махати, тільки це потрібно бути активним громадянином нашого суспільства, змінювати цю країну. Це теж потрібно знати, що тільки бути вільним, соборним, гідним, знати свої традиції. Це нормальні ж речі, це не щось надзвичайне. І насправді дуже багато такої молоді є, їх батьки так виховують, чи десь. Це комплексні речі. Головне, щоб наші діти не починали сприймати дійсно це досить на поверховому рівні. Згоден, слухаємо вас. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Доброго. Вас турбує Дніпровський район, запишіть, Луначарського 7. Біля будинку зимою розрили Київенерго.
і там щось робили. Доріжка до поліклініки, до школи, до Дніпра. Говорять, Кличко був, все. Найдіть кінці, хай наведуть порядок. Плити лежать, все. Телефонували Київенерго, 1588. Ніхто нічого. Кінцева зупинка транспорту. Це жах один. Прямо біля будинку, на проїжджій частині. Почули. Дякую. Дуже дякуємо. Дякуємо за дзвінок. Будь ласка, Дніпровський район, ми далі запрошуємо вас долучатися. І також хочу нагадати, ми говоримо сьогодні і про питання освіти в нашому місті. Будь ласка, на цю тему ми чекаємо ваших дзвінків так само. Прошу. Хочу сказати, що ви, напевно, вже п'яте це чи сьоме звернення, я теж вже боюся загубитися. Саме на цю тематику. Так. Що приїжджає Київенерго, щось ремонтує, це добре. Але потім залишає от просто таке все розвалене. В деяких випадках ми робили звернення, вони відреагували, ну тобто там після того було відновлено все, а в частині випадків досі ні. І саме з нашим дніпровським відділом там взагалі казуси якісь відбуваються, у них не працює нормальна пошта. Ми направляємо листи, потім виявляється, у них немає договорів. Уявляєте собі, в Київенерго такої величезної структури, яка обслуговує ціле місто, немає договору з Укрпоштою в нашому районі. І тому вони їх просто не отримують замовлені, і ми змушені будемо особисто їм ці речі возити, щоб вони нарешті дали від. Після цього ми вже й запити направляли, тому що ну немає реальної реакції. І це є не тільки у вас питання. Стараємося, як ну реагуємо. Знаю про цю проблему і стараємося, що її вирішити разом. А яким чином можна дійсно, от як депутат Київської міської ради, попливати взагалі на Київенерго? Ми звертаємо увагу, що вони зобов'язані ці речі робити. Просто є, вони відповідають, у них немає грошей, що у них ще якісь питання, але вони брали на себе відповідні зобов'язання, повинні на це реагувати. Мало того, у нас ще буде розглядатися скоро питання взагалі, ну, Київенерго, як буде наша продовжена співпраця в кінці року, тому що закінчується договір Київенерго. Я думаю, що там виникне ще більше питань. Це тільки маленький штрих до того, що нас ще чекає попереду. Абсолютно. Не вперше ми взагалі майже щодня говоримо саме про питання Київенерго. Я вам дуже дякую. Я про освіту, якщо ви не проти, продовжу з національно-патріотичного виховання, те, що ми були. Прошу. У нас є там кілька про результати. Досягнень. Є да, результати. Які, да, є ще. Давайте. У нас завдяки тому, що ми з депутатами неодноразово піднімали на комісії питання шкіл, її відведення земельних ділянок, нарешті цього року вдалося добитися її від бюджетної комісії, що вона виділила відповідні кошти. І цього року на 10 мільйонів гривень мають школам провести відведення ділянок. Мало того, за нашим наполяганням, за безпосередньо моїм, зроблений відповідний графік, те, що ми вами говорили, що не має бути там тільки під вибори, чи стільки все в кінці, а протягом кожного місяця за графіком мають відбуватися відповідні роботи у відповідних місцях. І ми маємо знати, щоб ми могли відповідно робити. Відбувається, не відбувається, проходить. Задовільно, незадовільно. Тому обов'язково контролюйте також ці речі, тому що тільки разом, бо, ну, повірте, охопити всю кількість міста дуже важко. Якщо ви ну, знаєте, що мають такі відповідну роботу, особливо це я зараз до освітян звертаюсь, звертайтеся в свої управління, дізнавайтеся графік робіт, повідомляйте, якщо десь щось не дотримується, ми будемо ревати, тому що це нарешті зрушення, яке дуже важливе, тому що школа нарешті стане, хоч розумітиме, де вона, в яких вона межах, що вона може робити далі і тому подібне. Це перше. Друге, те саме стосується з приводу інвентаризації стадіонів. Ми намагаємося зараз зрозуміти, що де є на балансу, тому що у нас, знаєте, як таке враження, якийсь повний колапс відбувається. І тому також з цього приводу будемо вдячні за ваші як і повідомлення, і відповіді. Це саме профільно по комісії. Ми співпрацюємо з департаментом. З комісією разу власності ви співпрацюєте в цьому так, питанні? Ну, в першу чергу це має спочатку комісія департаменту освіти надавати. А яким чином у вас відбувається інвентаризація саме стадіону? Через департамент освіти, який повинен звернутися по районним управлінням, а вони мають надати таку інформацію, чи є він у них на балансі, чи ні. І далі, якщо ні, тоді ми будемо, я думаю, звертатись також і до комісії власності, а можливо до департаменту власності. Все стосується кожного своя справа, кожного своя робота. Так, ну тому що ви зрозумієте, що насправді і представники і вашої також фракції Самопомочі є, які займаються профільно взагалі цими питаннями. Якщо не помиляюся, пан Стрижов, він взагалі окремо у нього була у програмі така мета з приводу того, щоб повністю інвентаризувати стадіони. З паном Леонідом Антоненком говорили неодноразово про це. Це прекрасна тому, ініціатива. Насправді, перш за все, тут потрібна така співпраця. З паном Стрижовим ми в одній комісії спільно як
якраз дорученнями це і зробили, тому я дякую, що ви згадали, пана Дмитра. Звичайно, так. Ви якраз робите це загалом. Так, дуже дякую. З приводу стратегії ще хотів сказати. Нещодавно до нас потрапила на комісію стратегія міста Києва, яку пропонується нам прохвалити. І ви знаєте, ми трохи були шоковані від цього документу, тому що в документі немає фактично якраз самої стратегії. Є просто набір різних понять, є набір різних тез. Нам виявилося, що в стратегії не було взагалі напрямку молоді, не було напрямку науки. Маєте на увазі, що немає конкретики? Чи що немає напрямку взагалі. Тобто, уявляєте, на комісію, ви ж з назви навіть можемо, хоча б навіть з назви, да? Науки, сім'ї, молоді та спорту. І от стратегія дає нам розвиток максимум спорту і освіти. Ні молоді, ні науки. Стратегії не було. Нам довелося вносити знову свої пропозиції, коригувати і то, що вони не враховані і не внесені відповідні зміни до стратегії. Тобто хотілося б відповідальнішої підготовки. Ну це ж основоположний документ. Так, ну головне, щоб потім із цих питань була якась суть, був якийсь результат. Я вам дуже дякую. Давайте послухаємо останнє запитання. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Я би хотіла, я з Оболонського району, Я не знаю, можно ли, но я хочу к ведущей обратиться. Прошу. Чтобы она пригласила с Оболонского района депутата. Мы живем по улице Иорданской, угу. И бывший проспект Московский. У нас очень здесь загрязненная, шум, загазованность. Мало того, еще рядом две бензозаправки. Теперь у нас возле озера Иорданского был такой типа парк. Повырубывали деревья. С какой целью? Что хотят еще нам строить здесь? Мы уже задыхаемся, нам нечем дышать. Повырубывали деревья, мы насадили рябины, все уничтожили. Сейчас этот весь воздух с Московского проспекта идет нам на дома. Мы не можем окно открыть ни ночью, ни днем. Угу. Я вам дуже дякую. Насправді, ви досить правильно зателефонували, тому що якраз пан Костянтин Богатов, він є також колегою по фракції пана Вадима, і він, власне, може вам допомогти саме у цьому питанні, тому що це межує з його округом. Тому я вам дуже дякую. Сподіваюся, що ви залишили ваші контакти у редактора. А ви, пане Вадиме, буду сподіватися, передасте потім пану Костянтину, що він профільно займався цим питанням. Давайте ми ще раз розкажемо, якщо залишилися якісь питання у додзвонювачів, куди і коли до вас можна звертатися. В якому форматі найкраще це робити, щоб було найбільш ефективно? Ну, в будь-якому ми є і в інтернеті, ми є, маємо відповідний номер телефону, я думаю, ви так. Весь цей час бачили. Також є адреса Райдужна 6, там працює постійно моя помічниця, яка допомагає нам якраз цими зверненнями. Хотів би ще три такі тези чи чотири сказати. На жаль, ми сьогодні мало поговорили про сам округ. Не вдалося поговорити, тому скажу тільки так, що ми працюємо і над нашим парком Радунка, щоб ви поінформувати, працюємо вже протягом року, маємо величезну кількість і звернень, і роботи по комісії. Працюємо над фізкультурно-здоровчим комплексом, відповідні звернення направо над школою номер 180 та садком Сірова 32. Я вам дуже дякую, пане Вадиме. Я дякую, що ви сьогодні завітали до нас. Я нагадаю, що сьогодні до нашої студії завітав депутат Київської міської ради пан Вадим Васильчук. Вам дякую за те, що долучалися у прямому ефірі. Побачимося з вами вже завтра, незмінно о 14:00. Будь ласка, залишайтеся на телеканалі Київ і до зустрічі.